Всіх сердечно вітам на каналі Людмила Циганкова. Розмовляємо о життю, о творчості. Зараз хочу представити вам ікону, яка була написана недавно мною, Матка Боска Владимирська з дитинком. Ікона написана на десці. Ну, перед всім мовися, не малюйся ікони, а пишися. Не темперай аварійними фарбами. Матка Боска Владимирська з дитинком. Розміри 60 на 40. Ікона яка повинна примовити до когось, для того, що для кожного чоловіка є свої ікони, перед якими він молиться, перед якими він просить, щоб та свята особа, всесвят, помог йому. Ікона – то як окна, окна в той невідіальний, тонкий духовний свят. Четвертий вимір. І дінки ікони ми шибче дотираємо до тамтого свята, і наше життя, наше прагнення можуть шибче зреалізуватися. Кидись в Росії в кожній хаті, вдома була дуже багато ікон. Ікони вправі в кожному покої, ікона спільна для родини, для кожного, ікона для звіжент, для господарства. І чим вінці, як то мовиться, намальована, перед якою молимося іконою, тим вона міцніша, тим вона така, перед якою шибче може нам Всесвят помогти. Вибіжте собі ікону, набуньте, або ікону написана артистом, або навіть відокупку цікаву, і модлітесь. Модлітесь з цілого серця, з цілої своєї душі. Всього доброго! Поведзення!